Ужгородському коледжі культури та мистецтв відбувся круглий стіл, приурочений 70-й річниці з дня народження Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Ініціаторами зустрічі зі студентством є керівництво Закарпатського театру. Круглий стіл зібрав театральний бомонд краю, а також відомих мистецтвознавців, дослідників фольклору та небайдужих людей до театрального життя. Під час бесіди учасники заходу згадували історію Закарпатського театру, як він змінювався впродовж усіх років і яким є зараз. Дуже-дуже було цікаво почути дискусію, на якому рівні ми знаходимося, перевірити себе і в той же час сьогодні теж пропагувати Закарпатський театр, який, слава Богу, має гарний свій рівень, має оцінку і в столиці, і по інших регіонах, тому що театр, знаходячись на гастролі, отримує гарні аплодисменти і глядачів, і гарну критику від професіоналів. Тому ми хотіли ще раз десь донести до молодого покоління і між собою подискутувати про проблеми, які мають місце на нашому театрі, на театрі взагалі. Таких дискусій треба, щоб було якнайбільше. Чим більше ми будемо дискутувати, тим краще будуть знати нас, про нас, і будемо чути і глядача нашого, тому що саме для них направлені всі наші творчі труди. Не випадково зустріч відбулась в стінах Ужгородського коледжу культури та мистецтв, адже цей заклад готує майбутніх театралів. Старший викладач коледжу Оксана Шип каже, що подібні зустрічі є дуже потрібні, адже студентам корисно знати про те, чим живе театр. Родзинкою заходу стала презентація видання «Театральна бесіда», в якій зібрані інтерв'ю з видатними закарпатськими режисерами, акторами, відгуки про вистави та багато іншого матеріалу про театральне життя Срібної землі. Я радий, що нарешті маємо видання до 70-річчя нашого головного театру Закарпаття. Ми все-таки зробили видання. Це окремий номер журналу «Театральна бесіда», який виходить у Львові. Виходить раз на півроку. Воно має досить великий наклад, 500 примірників. І воно розповсюджується по театрах України, по бібліотеках України. Тобто це видання розраховане на спеціалізовану аудиторію. Тому приємно, що значна частина цього накладу, 200 примірників, воно якраз розійдеться по всій Україні і про наш театр прочитають всюди. Тому що, на жаль, про Закарпатський театр мало знають, ми знаходимося далеко від столиці і тому дуже важливо про себе розповідати. Мені здається, що якраз ми вибрали таку форму, в якій це буде цікаво читати не тільки критикам, але й звичайним читачам, тому що тут не тільки рецензії від театрознавців, але і такі статті, які публікувалися в газетах, наприклад, Закарпатських. Директор Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв Василь Марюхнич переконаний, що теперішні студенти – це потенційні майбутні актори. Тому подібні зібрання є вкрай важливі, адже молоді люди повинні знати, що їх у театрі завжди раді бачити. Ми би хотіли, аби результат нашої роботи, великої роботи і великого колективу був цікавий для вас, і для містян, і для мешканців нашого краю. Саме тому працюється над новими постановками. Хто з вас бачив останню роботу Василя Васильовича «Пригоди бравого вояка Швейка»? О, сподобалося? Сподобалося. Хто з вас бачив «Про що плачуть верби», про яку абсолютно справедливо Сергій Дмитрович писав, що то є спроба актуалізації української класики, то є по п'єсі Карпенка Карл Безталанна. Я вас запрошую на ті вистави. Повірте мені, що якщо ви скажете, що ви студент коледжу, я попрошу наших контролерів, аби вони вас запустили на балкон. Добре? Не вимагаючи квитка. Кажете, да, за студентському посвідченню. Будь ласка, приходьте, дивіться, оцінюйте. Самі ж студенти отримали від зустрічі багато вражень. Чимало з них не на камеру зізнаються, що після закінчення навчання хочуть працювати в Закарпатському театрі. Для них вкрай важливим стали слова тих, хто творить сучасний театр, що на них чекають і покладають надії. Студенти ж, в свою чергу, обіцяють добре вчитися, щоб у майбутньому прославляти ім'я театру далеко за межами краю.